Захисники Соледару залишили місто і закріпились на раніше підготовлених рубежах. Про це повідомив речник Східного угрупування військ Збройних сил України Сергій Череватий. Він пояснив, що таке рішення було ухвалено для збереження життя українських військових. За словами Череватого, оборонці Соледара створили справжній подвиг, незважаючи на перевагу ворога, у 3-5 разів потужно тримали свої позиції. Вони завдали ворогу величезних втрат в особовому складі, які можна порівняти з втратами агресора в 2 чеченських війнах. Лінія фронту була вирівняна, ні оточення, ні взяття в полон наших військ не було. Російські окупанти кілька місяців штурмували Соледар. Вони багато разів оголошували про нібито взяття міста, проте це було фейковою інформацією.